Добрий ранок, 7:30 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося троє дітей. Один хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 8 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 55 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні в усіх школах Хмельницького призупинять навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади та Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 2. Нагадаю, 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це каже директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся в обласному центрі. Захід відбувся у Хмельницькому сквері імені Кузьми Скрябіна. До вечора пам'яті долучились учні і студенти Хмельницького, розповідає організаторка заходу Анастасія Кришталь. За її словами, було виконано 15 музичних композицій гурту «Скрябін». Ми вшановуємо пам'ять патріота нашої рідної неньки України Андрія Кузьменка. Він загинув рівно 5 років тому. Ми хочемо відтворити саме ту атмосферу, яка була в день його загибелі на Майдані Незалежності. Сьогодні ми проведемо це в сквері. Звичайно, тоді була дуже погана погода. Сьогодні погода нам сприяє і я думаю, що ми проведемо гарно цей вечір. Виступати буде гурт студентів музичного коледжу імені Заремби, інших навчальних закладів, шкіл, університетів і вуличні музиканти. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!